По релігійним всім цим подіям я хотів би сказати, що нагадати, по-перше, що у нас три лаври, потужніші три лаври на території України. Але всі вони, дві були, а одну Почаєвську віддали. Значить, коли, мабуть, Янукович був прем'єром. От я спеціально поїхав в Святогорську лавру. Значить, керівник її був духовником Януковича, опять-таки. Значить, там в церквах цього патріархату, як це керувалося, знаходили склади зброї, священники здавали, значить, цим бойовикам людей, тому що право ісповіді, розумієте, люди говорили, вони мали цю інформацію, здавали бойовикам і їх розстрілювали. Ніяких ілюзій, їх розстрілювали, знищували. Щоб було зрозуміло, що і як відбувається. Ви подивіться, що витворяє в Києві, в столиці під час війни цей Павло, настоятель, значить, нашої лаври найбільше і так далі. Не кажучи про те, що як вони під час ковіда всі там перехворіли, це там їх справа, але це приклад, вони ж агітували всіх інших, і що вони там витворяють. І таке відношення. Це неприпустимо, це принципово. Уже зараз можливості по формуванню за два місяці вони можуть додати 25 батальйонних тактичних груп. Ітого десь 56, можливо. Є резерви на більше? Є резерви на більше. У нас 54, оці 260 тисяч людей, це 50 тисяч батальйонних тактичних груп, тобто баш на баш, це дуже складно відвоювати, наступати, я хотів би сказати, але є одне «но». У них дуже потужні повітряно-космічні сили, де є ну, і в сухопутних ракетні комплекси. Ми от боролись з Сергієм Павловичем у нас, щоб зробити 15 років. Приходить міністр Єжель, наприклад, в Москву, в Росію план 2-3 доби його там закручують, літаком возять по всім містам бойової слави, де він раніше служив, від Сходу і по всій країні. 7 діб, приїжджає вітіля, Сапсан відміняють, не потрібен і все таке інше. Варіанти, як вони почнуть. По всій країні вже проводяться операції по дестабілізації ситуації внутрі нашої країни. Це антивакцинація, це Вагнергейт, ну, багато що. Для чого? Це в тому числі економіка і підвищення, можливо, комунальних виплат і так далі. Ми ж розуміємо платіжки, і можливо, повідключають газ, можливо, повідключають нафту і так далі. Це чому визначається місяць чи на другий? Тому що це саме буде пік загострення ситуації. І тоді, якщо саме в цей час починати бойові дії, якщо він рішиться, то ефект буде досягнути максимальний. Це зрозуміло. Це один варіант, коли так відбувається. Другий варіант – це на напряму, це протистояння зі Сходу. Тут теж говорили, спираюсь на це, паспортизація. Що це таке? Раніше рускоязичні, да? У нас рускоязичні воювали 65% в АТО. Рускоязичних було 15-й рік, розумієте? Так вони зараз не просто рускоязичні, це громадяни Росії. І там довести в швидким до 100 тисяч, ну і так далі, нарощують ці можливості. Про що розмови? Вони це завжди використовують і будуть використовувати зараз. Взагалі ніяких ілюзій не повинно бути. От этот казус Белі, вони завжди знайдуть привод. Як німці колись в Польщі знайшли, як радянські з Фінляндією війну починали, обстріляли свої батареї, а потім знайшли. Вони теж знайдуть це не питання, щоб ви розуміли. Так от, це другий варіант, вероятний. Але є особливості. Чи зможуть вони набрати таку кількість, щоб була перевага військовослужбовців в 3 рази? Є у них мозги? Є, відповідаю. Зараз немає на поточний час всього 40, от, а в нас 56, але набрати можуть. А якщо ще застосують повітряно-космічні сили, то буде дуже непросто. Але ситуація зараз така, допомагають союзники, найбільш потужні за всі 8 років.